Уже? Привіт, мене звати Окунєва Олена. Вітаю вас на каналі Horse and Penguin, де ми вчимося розуміти сучасне мистецтво та сприймати його з задоволенням. І сьогодні нам в цьому допомагатиме чергова неординарна постать світу сучасного мистецтва – Джеф Кунс. Ви знаєте, його звинувачують у відсутності смаку, але тим не менш купують за мільйони. Кажуть, що він біситься з жиру та з брокера став художником, але насправді він став брокером для того, щоб дозволити собі бути митцем. Його звинувачують у нещирості персони, але люблять за щирість самих робіт. І любити Кунса чи не любити, вирішуватиме кожен з вас після перегляду цього відео, але пройти осторонь нього просто неможливо. Тим паче, що ми для вас підготували класний сюрприз у вигляді розіграшу крутого подарунка. Джеф Кунс народився у 1955 році в американському штаті Пенсильванія. Його родина була саме тим знаменитим середнім класом, який купляв телевізори та карамельні машини. Його батько був дизайнером інтер'єрів, тож хлопчик змалечку мав уявлення про смакові вподобання американців усіх ступенів заможності та різних соціальних прошарків. І по суті, саме смак та консюмеризм своєї країни Кунс чи то висміюватиме, чи то вихвалятиме у своєму мистецтві впродовж усього життя. Джеф змалечку мріє стати художником, а відтак активно цікавиться мистецтвом. Визначальними для Кунса стали три митця – троє китів, на яких спиратиметься мистецтво Джефа Кунса. Це Марсель Дюшан, Сальвадор Далі та Енді Уорхол. Підемо по порядку. Марсель Дюшан вважається батьком контемпорарі арту. Він створив революцію у світі мистецтва, виставивши в галереї об'єкт масового виробництва та породивши поняття «редімейду». Дюшан – одна із найвпливовіших постатей в історії мистецтва. І Джеф Кунс – один із багатьох, на яких ідеї француза справили незабутнє враження. Натхнений Дюшаном, Кунс у 1981 році виставляє новесенькі пилососи у вітрини галереї. І тут є три моменти, на які варто звернути увагу. Перше. Розміщуючи пилосос у місці для скульптури, митець прирівнює утилітарні речі до мистецьких творів, ймовірно висміюючи арт-ринок, де до мистецьких робіт ставляться як до товару, та й ринок як такий, на який перетворився весь наш світ. Друге. У цій роботі має місце гра слів, адже англійською пилосос – це vacuum cleaner, що можна прикласти як той, хто прибирає пустоту. Тобто це щось абсолютно непотрібне, що не має жодного сенсу. Для Кунса пилосос – це символ людського життя, адже пилосос – неодмінний предмет будь-якої домівки. Це щось максимально людське та звичне, та в той же час безглузде, яким, можливо, є і наше існування. І третім важливим аспектом творчості Джефа Кунса, яка присутня і в пилососах – це його увага до повітря та дихання як неодмінної умови життя. Пилососи – це своєрідні дихальні машини, життя яким, по суті, може дати людина. Запам'ятайте ці речі про повітря та про визначальну роль людини. Наступна серія – серія, яка зробить його найуспішнішим та найбагатшим живим художником – серія надувних об'єктів. Спочатку він виставляв готові надувні іграшки, куплені в Чайнатауні. Потім почав виготовляти їх зі сталі. Його перший сталевий кролик 1986 року наразі лишається найдорожчим мистецьким твором нині живого художника. Ці іграшки Кунса приписують до течії сюрреалізму. Ймовірно, через те, що вони виглядають дуже реалістично, ніби звичайні надувні резинові тваринки для басейну, однак, звичайно, ними не є. Вкладати прихований зміст у звичні речі Джеф Кунс навчився у головного сюрреаліста планети – Сальвадора Далі. Джефу пощастило не лише пожити в один час зі своїм кумиром, але й познайомитися з ним особисто. Коли йому було 19, він вистежив, у якому готелі Нью-Йорка зупиняється Далі, якому на той момент було вже майже 70. Кунс написав туди листа і, як не дивно, отримав відповідь. Приїхав у готель, зустрів Сальвадора в лобі, напросився відвідати разом виставку іспанця та навіть примудрився зробити його фотопортрет. Кунс називає своєю улюбленою роботою Далі «Телефон лобстер». Здогадуєтесь, чому робота Кунса «Акробат» 2003 року виглядає саме так? Тож давайте детальніше зупинимось на сталевих надувних іграшках. Ми вже повинні взяти за звичку, що на сучасне мистецтво, як зрештою не лише сучасне, просто дивитись недостатньо. Потрібно долучати мисленнєвий процес. І якщо це вам видається складним, пам'ятайте, що мистецтво не чекає від вас правильних відповідей, адже їх просто не існує. Є множинність інтерпретацій, кожна з яких має право на існування. Тож перед нами собака з надувних кульок. Але це не надувні кульки, а міцна сталь. Що це може означати?
Найперше, що можна зробити, це прирівняти цього собаку до людини. Вона теж і вразлива, і стійка водночас. Ще можна розглянути очевидні характеристики. Собака величезний та має ідеально гладеньку поверхню, без жодної пилинки. Він яскравий, блискучий, кольоровий, просто ідеальний. Збільшуючи масштаб речей до гігантських, художник робить їх значимими та важливими. А вибравши такий бездоганний на вигляд матеріал, ідеалізує об'єкти, робить буденність привабливою, приємною, навіть звабливою. Живкун каже, що його мета – ідеалізувати кожного з нас, допомогти нам повірити в себе. Надувний пес зміг, і ти зможеш. Іншим важливим аспектом цих робіт та усієї творчості Кунса є його дитячі спогади, як це часто буває у митців. Він пригадує, як, будучи підлітком, ходив від дверей до дверей, продаючи цукерки та обгортковий папір. Він ніколи не знав, хто відкриє двері та чи будуть йому раді, але, незважаючи ні на що, він повинен був бути веселим, усміхненим та життєрадісним, хоч який там у нього насправді був настрій. Це важливий урок, який Живкун спам'ятатиме та втілюватиме все життя. Він стане вітриною для самого себе. По суті, ці ідеальні життєрадісні іграшки – це відображення цієї його реальності. Ззовні найкращий із можливих варіантів кожної з них, нехай із порожнечею всередині. І ще разок згадаємо про особливе ставлення Джефа Кунса до дихання як до головного супутника життя. З його слів, надувні іграшки певною мірою уособлення людини, адже з першим вдихом повітря вони починають жити, а останній видих – це синонім смерті. Тож можна сказати, що надувна серія Кунса по суті говорить нам – живи, радій, насолоджуйся, поки можеш. Але повернемось до поняття вітрини самого себе. Для Кунса це явище характерне, як ні для кого іншого. Роль комі-вояжера настільки глибоко вплинула на художника, що він не розстається з нею й досі. Він ріс у суспільстві, де продажі та покупки формували побут, світогляд, спосіб життя та саме життя. Кунс сам каже, що комерція – це нова релігія. Тож він вирішив очолити цю паству та уособив комерцію у світі мистецтва власною персоною. Ще в юності, щоб заробити грошей на свою творчість, він став брокером на Уолл-стріт. Використовуючи свій комунікаційний талант, він швидко досягає успіху, продаючи товар. Але з образу успішного бізнесмена не виходить, незмінно з'являючись на публіці у класичному костюмі, білій сорочці та краватці. Взагалі, тему комерції та консюмеризму Джеф Кунс успадкував у третього свого героя – Енді Уорхола. Вони обидва відображають передусім американське суспільство споживання яскравим, блискучим мистецтвом, яке іноді нагадує рекламу. Дем'ян Хьорст, про якого у нас на каналі вже є відео, та який дружить з Кунсом та є одним з його найбільших колекціонерів, красномовно каже, що в роботах Кунса є усе хороше, що можна сказати про Америку, і одночасно усе погане. Ще одна схожість між Ворхолом та Кунсом – це художні фабрики. Ворхол був першим, хто делегував фізичне втілення своїх ідей іншим майстрам. Це зараз цим нікого не здивуєш. У майстерні Джефа Кунса працює понад сотню художників, які чітко слідують детальним інструкціям автора. Зокрема, через це, а також через наявність постійних заможних колекціонерів, яких нібито обслуговує Джеф Кунс, через його комерційний успіх йому нерідко дорікають меркантильністю, та як і Дем'яна Хьорста звинувачують у тому, що він скоріше піарник чи комерсант, аніж митець. Але якраз у цьому Кунс неймовірно органічний, адже він не приховує своєї зацікавленості у популярній культурі та в її комерційній складовій. Він дійшов до того, що одружився з відомою свого часу порнозіркою та створив разом з нею дуже відверту серію робіт. Вона народила йому сина, а потім було скандальне драматичне розлучення, але не виключено, що це була чергова епатажна інсценуація. Відомий критик Вільям Фівер якось сказав, що звинувачувати Кунса в хайпі – це як дорікати рибі за те, що вона мокра. До кінця не зрозуміло, чи він цією масовою споживальницькою поп-культурою захоплюється і щиро вихваляє у своєму мистецтві, чи це такий сарказм та своєрідне капкування. Але це дає нам, глядачам, свободу ставитись до нього так, як нам підкаже відчуття. Найсвіжіша серія робіт Кунса називається «Gazing Balls», що не дуже піддається перекладу, але йдеться про такі дзеркальні кулі, які американці використовували як декор на своїх прибудинкових ділянках. Такі кулі разом із садовими гномами стали синонімом кітчу та провінційного смаку, що, власне, і приваблює Джефа Кунса. Він робить кулі дзеркальними та розміщує їх на білосніжних античних статуях. Сам митець каже, що таким чином він поєднує минуле з майбутнім. Завдяки цим магічним кулям глядач одночасно бачить уособлення минулих епох та власне відображення, стаючи частиною мистецького твору.
Такий підхід властивий практично всім митцям, про яких ми говорили. Партисипація глядача у мистецтві, ймовірно, лише поглиблюватиметься. Тож готуємося, поки не пізно. Сподіваємось, ви дізнали щось нове та цікаве сьогодні, а у нас, як ми і обіцяли, розіграш. Хтось із вас зможе забрати цього чудового собаку собі. Для того, щоб наш канал мав змогу брати участь у програмі монетизації, необхідно, щоб на каналі було щонайменше 1000 підписників. Тож ми пропонуємо вам зазирнути в магічну кулю Джефа Кунса та вгадати дату, коли це може статись. Пишіть імовірні варіанти тут внизу під відео, а коли цей день настане, ми знайдемо в коментарях дату, яка виявиться найближчою. Та подаруємо автору цього коментаря цього собаку. За умови, що ця людина буде підписана на наш канал та матиме у себе в соцмережах щонайменше один репост нашого відео. І, звичайно, нам би дуже хотілося, щоб ця дата настала якомога швидше, тому запрошуйте до нашого каналу своїх друзів, розповідайте про конячку та пінгвіна своїм знайомим і давайте разом ставати ще кращими, ще цікавішими та ще розумнішими. Нехай щастить! Я не записывал. А так классно было.